На дільничних пунктах розірвалися бойові гранати F1 та РГД-5. Це висновки експертів-піротехніків, повідомили у Львівській облдержадміністрації. Міліція називає це терактом. У Львові посилили патрулювання. І яка зараз ситуація в місті, новинам першого розказали правоохоронці. Надійшло 3 повідомлення про те, що на різних вулицях громадяни помітили підозрілі пакунки. Наші працівники виїжджали, вибухотехніки, експерти велетерно перевірили. Жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Повідомлення протягом минулої доби і сьогодні, четверте, було зранку о 8 годині.